Ти пам'ятаєш, що якщо дієслово правильне, то стверджувальне речення в present perfect tense утворюється за цією схемою. Розглянемо наступні приклади. I have finished my homework. Я закінчив своє домашнє завдання. В цьому реченні підметом у нас виступає особовий займенник I, я, тому допоміжне дієслово ми маємо have. Далі, дієслово finish у нас правильне, тому, щоб утворити минулу форму цього дієслова, ми вживаємо закінчення ed. I have finished, я закінчив що? My homework, своє домашнє завдання. She has finished a homework, або he has finished a homework. Вона закінчила домашнє завдання, або він закінчив домашнє завдання. В цьому випадку підметами у нас виступають особові займенники she або he, тому допоміжне дієслово вживаємо has. She has finished. Знов-таки додаємо до дієслова finish закінчення ed. Він або вона закінчили що? A homework – домашнє завдання. We have finished a homework. Ми закінчили домашнє завдання. You have finished the homework. Ви або ти закінчив домашнє завдання. They have finished the homework. Вони закінчили домашнє завдання. В цьому випадку підмети ми маємо we, you, they, ми, ви або ти, або вони. Тому допоміжне дієслово ми вживаємо have. Далі минула форма дієслова finish з закінченням ed – finished. Вони закінчили що? A homework – домашнє завдання. Спробуй, користуючись цією схемою, сам скласти декілька стверджувальних речень в present perfect tense.